У Черкасах побачили неопізнаний транспортний засіб. Фото та відео помаранчевої машини підірвали соцмережі. В неї виявився лежачий велосипед, який зветься «Лігерад» або по-простому «Скотчмобіль». Незвичну автівку виготовив місцевий любитель велоподорожі Олексій Ганшин. Він пише, спершу начепив на велосипед ліхтар, спідометр та комірець для мобільного. Тоді замінив задню покришку на більш міцну і обгорнув усе еластичною рожевою плівкою, аби захиститись від пилу. Їде ж «Лігерад» як звичайний велосипед крутінням коліс. На своєму мобілі Олексій Ганшин роз'їжджав Черкасами та навіть подолав дорогу у сотні кілометрів.